глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми – сила. Китай закликав Україну та Росію якомога скоріше розпочати мирні переговори, щоб не допустити ескалації. Таку заяву зробили після чергового масованого ракетного удару РФ по мирних містах України. Про це сказав заступник постійного представника КНР при ООН Генг Шуанг на засіданні Радбезу ООН. Передає платформа управління ООН із координації гуманітарних питань. Він висловив стурбованість постійними атаками на цивільні об'єкти та неухильне зростання кількості жертв серед цивільного населення України. У конфлікті та на війні немає переможця, і діалог та переговори – єдиний шлях уперед. Наголосив Шуанг. Так, Китай закликає сторони виявити стриманість, уникати дій, що загострюють конфронтацію, та не допускати виходу ситуації з-під контролю. А міжнародна спільнота має зосередитись на тому, щоб допомогти Україні відновити її пошкоджену енергетичну інфраструктуру та належним чином пережити цю зиму, вважає він. А ще представник Китаю закликав сторони діяти з розсудливістю, докладати всіх зусиль, аби запобігти ядерній кризі. Наприкінці жовтня міністр закордонних справ Китаю у ході розмови з державним секретарем США Ентоні Блінкеном закликав Росію та Україну активізувати дипломатичні зусилля та не зачиняти двері для переговорів. Вже в Індонезії на полях саміту G20 президент США Джо Байден 14 листопада зустрівся з лідером Китаю Сі Цзіньпіном. А 15 листопада під час двосторонньої зустрічі з президентом Франції Еммануелем Макроном лідер Китаю підтвердив позицію Пекіна про необхідність проведення мирних переговорів для припинення війни в Україні. Що ж, за даними анонімних телеграм-каналів «Сибір» та «Урал», питання вирішене. Вони відійдуть Китаю. У авторській колонці популярного видання відомий географ пояснює, що земля без людей Сибір ідеально пасує для людей без землі з Китаю. Росія в свій час відновила імперську арку в Благовіщенську, прикордонному місті на Дальному Сході. Землі вздовж Амуру були і завжди були російськими, однак це не більш ніж фантазії. Тіні від урочистих будівель китайського міста Хайхе, що знаходиться через річку, вже падають на залишки минулої так званої російської величі. Китайський кордон Росії довжиною в 2,7 тисяч миль сформувався після Другої опіумної війни, коли західні країни відривали шматки Китайської імперії на півдні, а Росія робила те ж саме на півночі. Однак тепер при співвідношенні економік та населення як 1 до 10, один росіянин до 10 китайців, за умови, що кількість китайських жителів собі розбільшується щорічно, кордони можуть бути переглянуті. Особливо після тих прецедентів перекроювання кордонів, які за останній час Росія створила в сусідніх країнах – Придністров'я, Абхазія, Південна Осетія та найбільш свіжі приклади – український Крим та решта тимчасово окупованих територій. Тож, ніщо не заважає Китаю у найближчому майбутньому провести референдум та оголосити про необхідність захищати інтереси китайськомовного населення Приамур'я та Сибіру загалом. До зустрічі, глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми – сила.